Останнім часом інтернетом шириться інформація щодо імовірного виникнення дефіциту на такі важливі продукти, як сіль, цукор, а також на оцет столовий, харчову соду. Через війну спостерігається ажіотажний попит, що призводить до зростання цін. Наразі штучно створений ажіотаж на сіль пояснюється зупинкою роботи одного з найбільших підприємств солевидобутку в Європі – «Артемсіль», яке зараз простоює через постійні обстріли окупантів. Проте проблема вирішена в повному обсязі за рахунок імпорту солі з Туреччини, Румунії, Польщі та Німеччини. Дефіцит, який може виникати в окремих випадках, зумовлений лише попитом. Щодо ситуації з цукром. За даними експертів, зараз на ринку його на 40% більше, ніж у минулому році. А споживачів, на жаль, на 15% менше за рахунок того, що населення частково виїхало з країни. Для дефіциту цього товару немає підстав. Виробленого 21-22 маркетингового року цукру вистачить, щоб перекрити потребу України в цьому продукті в повному обсязі. Однак через ажіотажний попит деякі торгівельні мережі області ввели обмеження на реалізацію товарів. Не більше 5 кг цукру в одні руки, а солі не більше 2 одиниць. Дефіциту оцту зараз немає. Вся продукція регулярно надходить у точки збуту. Може змінюватися лише ціна, адже вона залежить від логістичної складової. Наразі виробництво оцту працює безперебійно. Проблем з поставками сировини, оцтової кислоти немає. Штучна нестача цього продукту у деяких торгівельних мережах пов'язана із загальним ажіотажем на соціальні товари, який запустив знову ж таки штучний дефіцит солі. Продаж оцту зріс утричі. Постачальники збільшили обсяги виробництва та відвантажень. Ситуація вже стабілізувалася. Сода в Україні не вироблялася і останніми роками імпортувалася на 100%. Вона є у достатній кількості у Туреччині і законтрактована для забезпечення попиту. На даний час у мережах «Копійка», «Таврія», «АТБ», «Сільпо» та інших магазинах Одеської області ці товари є в наявності і законтрактовані в необхідній кількості. Тому звертаюся до вас, не створюйте ажіотажний попит і не сприяйте таким чином ворогу.